Доброго вечора. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Далі розповім про останні події, які сталися сьогодні у місті та області. На початку стисло. Про основне. За кермом в нетверезому стані без прав. Миколаївські правоохоронці вчергове затримали горизвісного Олексія Казимірова. На меня очень много злых людей в этом городе, да, которые меня не видят, пусть чуть-чуть да? Флаги не поднимают. Тут меня ненавидят, просто ко мне предвзяты отношения. Публічно розповіли, на що витрачали гроші в минулому році. У мерії відбувся звіт головних розпорядників бюджетних коштів. Своєрідний поєдинок між жінками і чоловіками на полотні. В музеї імені Василя Верещагіна відкрилась друга виставка в рамках проєкту «Диптих арт». Далі про ці та інші події докладніше. Сьогодні за керування автомобілем в нетверезому стані та порушення правил дорожнього руху був затриманий скандально відомий в місті Олексій Казиміров. На совісті молодика вже є смерть 20-річної студентки. Патрульні кажуть, тільки за останній рік Казиміров, який позбавлений права керувати транспортними засобами, втретє опинився за кермом у стані наркотичного сп'яніння. Казимірова затримали за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування правоохоронці засвідчили ще й стан правопорушника. Він, двигаясь по вулиці Адміральській, в направленні вулиці Лягіна, совершив поворот направо в зоні дії знака 4.1 движення прямо. Тобто після цього він був зупинений, от вулиця Соборная 1А, здесь ближайший адрес, за нарушение требований данного знака, после чего у водителя были обнаружены ознаки наркотичного сп'яніння. Правопорушнику запропонували пройти в лікарні огляд на наявність алкоголю чи наркотиків в крові, однак він відмовився. Олексій Казиміров своє затримання вважає безпідставним. Каже, що не сидів за кермом, однак патрульні стверджують, що автомобілем управляв саме затриманий, який при появі поліцейських перебрався на заднє сидіння. Хто мене, хто бачив за рулем? Якщо парень перепрыгнув в бок, це не значить, що я був за рулем. А мене на момент не було за рулем. Це так все время. Із-за от цих телепортажей мене постійно обвиняють в тому, чого я не зробив. За подібні правопорушення Казимірова затримували неодноразово, але він знову сідає за руль автівки. Данный человек, во-первых, уже лишен права управления, то есть на данный момент составлены были админматериалы по третьей части статьи 130, то есть третий раз за год человека застали, скажем так, ну это может решать только суд, конечно же, но он имеет явные ознаки наркотичного сп'яніння. Олексій Казимиров у 2011 році збив на пішохідному переході 20-річну студентку Юлію Каланчову. Був засуджений на 6 років, але пробував у в'язниці лише рік. Білозерський районний суд Херсонської області випустив його на волю, спираючись на медичну довідку. На мене дуже багато злих людей в цьому місті, да, які мене не бачать, пусть чуть-чуть да? Флаги не піднімають. Тут мене ненавидять, просто ко мені предвзяті відношення. Автомобіль правопорушника забрали на штрафмайданчик, а самого Казимірова вкотре відпустили додому. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом минулої доби рятувальникам в Миколаївській області довелось витягати зі снігових заметів шкільний автобус та легкову автівку. Перший випадок стався вранці поблизу села Тарасівка Баштанського району. Шкільний автобус віз до школи 16 дітей та застряг у снігу. Водій не зміг самостійно продовжити рух. За викликом до служби порятунку прибуло чергове відділення 7-ї державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Рятувальники на спеціальному аварійно-рятувальному автомобілі відбуксирували транспортний засіб та супроводжували його до міста Баштанки. А в цей час дітей посадили до батьків, які проїжджали повз до навчального закладу. Ввечері цього ж дня неподалік села Григорівка Василинівського району на ґрунтовій дорозі застряг автомобіль УАЗ-3303. Зі сніжного полону його визволяли надзвичайники за допомогою тросу. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Головні розпорядники бюджетних коштів звітували сьогодні про виконання бюджету за 2017 рік. Найбільше профінансували освітян, медиків та соцпрацівників. Скільки витратили бюджетних коштів у місті, дізнавалася Наталя Приходько.
Великий звіт у мерії. Головні розпорядники бюджетних коштів Миколаївської міської ради сьогодні відзвітували про те, як вони витрачали у 2017 році гроші з міської скарбниці. Робили це публічно. На заходи запросили усіх бажаючих. Також велась онлайн-трансляція наживо. Розпочав звіт департамент фінансів. Так, минулого року до міської скарбниці надійшло майже 4 мільярда 180 мільйонів гривень. Корзина доходів міського бюджету наповнена на 52,3% за рахунок податків, зборів та інших неподаткових надплатежів, що формують загальний фонд. Потім до слова запросили департамент праці та соцзахисту населення. Його очільник Сергій Бондаренко відзвітував. Пріоритетний напрямок у роботі – це соціальний захист атовців. Також говорили про житлові субсидії. У 2017 році їх отримали 67 тисяч миколаївських родин. Основні завдання, які вирішує служба департаменту, це перш за все виконання державних програм, далі обласні програми і наша міська програма «Соціальний захист», на виконання якої передбачено було в минулому році 117 мільйонів гривень. Чи не найбільше протягом години тривав звіт освітян. Олена Зав'ялова, заступник начальника профільного відомства, повідомила, фінансування минулого року збільшилося. Додатково дали 345 мільйонів гривень. Протягом 2017 року сформовано бюджет галузі, обсяг якого із внесеними змінами на кінець року склав 1 мільярд 131 мільйон 167 тисяч гривень. Витратили кошти на харчування дітей, на медикаменти, ремонт та оздоблювальні роботи. Після доповіді жваве обговорення викликали наведені цифри. В вашому отчеті прозвучала для мене удивительна цифра, що на питання дітей було потрачено 203 мільйони гривень. На одній з останніх бюджетних комісій, тоді ще начальник управління, говорив про те, що питання дітей в школах і садах стоїло місту 78 мільйонів. Скажіть, будь ласка, откуда з'явилися ці 120? Значит, по поводу питания я приношу свои извинения, я очень волнуюсь, я действительно ошиблась. 53 миллиона 928 тысяч гривен. Я ошиблась. Після звітували управління культури, департамент житлово-комунального господарства, управління спорту та адміністрації районів. Всього 21 установа. Тривав публічний звіт протягом 8 годин. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На сході країни ворог продовжує порушувати режим тиші. За минулу добу незаконні збройні формування тричі відкривали вогонь по українських укріпленнях. Основна кількість обстрілів пролунала у першій половині дня. На Луганському напрямку окупанти застосували міномети калібру 82 мм, гранатомети та стрілецьку зброю неподалік Щастя. З 82-мм мінометів і великокаліберних кулеметів противник вів вогонь поблизу Троїцького. На Донецькому напрямку ворог обстріляв захисників Новотроїцького з ручних протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. Унаслідок ворожого вогню зазнав поранення один військовослужбовець Сил антитерористичної операції. Миколаївський фристайліст Олександр Абраменко змагається за нову, тепер вже медійну нагороду. Журнал «Космополітен» висунув кандидатуру спортсмена на щорічну премію за номінацією «Чоловік року». Журналіст Володимир Остапчук переможці обиратимуть за результатами інтернет-голосування. Підтримати свого фаворита можна на офіційному сайті видання. Імена лауреатів стануть відомими наприкінці травня. Нагадаємо, цього року Олександр Абраменко виборов золоту медаль на зимовій Олімпіаді Пьончхані. Для збірної України на цих змаганнях його нагорода стала першою та єдиною. Вода і вогонь – це основні небезпеки для людей. Принаймні, в цьому переконані співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій. Сьогодні вони організовували спільний рейд з представниками соціальної служби та патрульної поліції. Спершу завітали до людей похилого віку з метою профілактики пожеж. По правилам пожежної безпечності. Спасибо. Правила ви не ізучіть, так? Так, так. Чи газову пліту не оставляйте. Так. Рятувальники розповіли про випадки, спричинені необережним поводженням з вогнем, порушенням правил пожежної безпеки при експлуатації електрообладнання та печей. Адже з початку поточного року на території центрального району Миколаєва вже сталося 25 пожеж. В
Під час проведення даного заходу основна увага акцентувалася на стан пожежної безпеки в будинках, стан газового обладнання, річного опалення та електрогосподарства. Під час проведення рейду жителям проводилась бесіда щодо дотримання правил пожежної безпеки та було надано агітаційні листівки з основними правилами пожежної безпеки в побуті. Також взимку небезпечним стають водойми, особливо під час морозів. В зону ризику потрапляють рибалки та любителі екстремальних прогулянок. Нехтуючи елементарними правилами безпеки, громадяни нерідко стають заручниками крижаної води. Під час даного рейду було виявлено дітей на кризі, було обговорено правила безпечної поведінки, як на вулиці на кризі, так і в домашніх умовах. Також ці правила були нагадані батькам щодо власної безпеки та безпеки власних дітей. Рибакам та відпочиваючим розповідали про основні правила дотримання безпеки на кризі та вручено агітаційну листівку на тематику поведінки людей на кризі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У художньому музеї імені Василя Верещагіна з допомогою пензлі й фарби змагалися чоловіки та жінки. Хто переміг, дізнавалася Олена Міщенко. Це вже друга виставка в рамках проєкту «Диптих арт». Організатори розповідають, після минулої виставки, де змагались чорно-біле та кольорове в мистецтві, над новою темою роздумували недовго. Решили удивить, как всегда, тематикой, чтобы это не было банально. Перед 8 марта мы решили немножко создать интригу и узнать, кто же у нас более, я не скажу, талантливый, чья тематика картин более интересна зрителю сегодня. Мужчины со своими прекрасными портретами, пейзажами или женщины с прекрасными натюрмортами. На виставці представлено 120 робіт 28 художників з усієї області. Зал умовно поділили на частини. Чоловіча завішана здебільшого жіночими портретами. Але, за словами митців, вони не тільки зображують прекрасну половину людства. Жінки їх надихають. Як, наприклад, художника зі Снігурівки Юрія Літвінова. Для жінки рисував, від душі повністю. Вона мене попросила, а я вже кажу, ти тільки, головне, не напрягай, а потихоньку, ну і, в общем, нарисував. Тут теж для неї водопади. Жінки ж вирішили звичайними техніками живу поси себе не обмежувати. Та й писати, виявляється, можна не лише пензлями. Лариса Кришталь показала майстер-клас малювання праскою, а точніше розігрітим кольоровим воском. Техніка давня – енкаустика. Это случайное занятие, как бы подарили на день рождения в очередной раз утюг, и я решила его не по прямому назначению попробовать. И вот что у меня получилось. Легкое, да, потому что здесь не обязательно надо выводить тончайшие линии. Здесь общая площадь, как бы задал фигуру, и все, чтобы люди как бы догадывались, что вот это свечечка. На думку мистецтвознавців, і чоловіки з портретами та пейзажами, і жінки з квітковими натюрмортами якраз на часі. Проєкт, який якраз в точку попадає сьогодні, тому що, мабуть, от ворвалась весна з цієї виставки к нам, і вже все буде тепло, хорошо. Дійсно, ти хочеш побачити душу жінок і душу чоловіків. І здивувало те, що чоловіки сьогодні дуже демонстрували свою любов до жінок. Вони показували портрети жінок. Хто переміг, чоловіки чи жінки, визначило голосування. Краще ми стали сьогодні за два дні до 8 березня, чоловіки! На думку і організаторів, і учасників виставки, протистояння умовне. У проєкті «Диптих арт» виграв в першу чергу глядач. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Наприкінці березня у Миколаєві відбудеться чемпіонат України з жіночого футболу. В змаганнях братимуть участь спортсменки віком до 15 років у першій лізі сезону цього року. Змагання триватимуть з 26 до 30 березня, а вже зараз в будинку футболу відбулось жеребкування. 12 команд поділили на 4 групи. Вони зіграють по одному матчу між собою. Кращі команди з груп вийдуть до півфіналу і продовжать боротьбу за перепустки до вищої ліги. Всі інші команди розіграють підсумкові місця в чемпіонаті. Отже, 12 колективів будуть розподілені на 4 групи, по 3 команди в кожній.
де переможці будуть грати відповідно за перше, четверте місце. І команди, які посядуть друге місце, будуть грати за п'яте, восьме місце. І команди, які займуть третє місце, будуть грати з 9 по 12 місця. Світові хіти у виконанні зведеного оркестру Миколаївського гарнізону. Військовослужбовців і жінок привітали з прийдешнім святом. Цього року командування Миколаївського гарнізону вирішило організувати концерт для жінок всіх частин. Музиканти готували концерт місяць. Різножанрова музика, яка про кохання є, патріотичні пісні і також сучасні композиції, які всі слухають на телебаченнях, імпонують якась музика. Це не марші, це для жінок, же ж, як кажуть, є різна, кажуть, музика для де відповідних, кажуть, урочистих заходів для проведення там парадів, якихось закладів, там, як кажуть, вальсів, фокстротів, все решта. Це буде концертний репертуар, який буде, ну, дарувати будемо радість нашим військовослужбовцям, жінкам, і не тільки військовослужбовцям, а й всім жінкам з прекрасною, кажуть, атмосферою весни. Серед прекрасної половини на концерті молодший лейтенант Вікторія Діордієва. Свою військову кар'єру дівчина почала майже рік тому. Та вже встигла побувати в зоні проведення антитерористичної операції. Каже, з дитинства прагнула носити військову форму. Я з дитинства дуже люблю всякі іграшки, які не були притаманні жінкам. Тобто це автомобілі, це зброя, це якісь солдатики. Ляльок у мене було дуже мало. Того я знала, що я оберу собі не жіночу професію і одягну форму. Вікторія служить у 406-й окремій артилерійській бригаді. Оркестр цього підрозділу – один з учасників концерту. Тож з радістю прийшла послухати музику. У нас періодично на свята відбуваються концерти за участю нашого відомого та найкращого в гарнізоні оркестру. Тому ми сподіваємось, що цей концерт буде такий чарівний, як і всі інші. У концерті також взяли участь творчі колективи та вокалісти міста. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Яскраві квіти розфарбували сіру буденність. У Миколаєві в галереї на Спаській запанувала весна. Там відкрилась виставка декоративних рослин. Понад 300 видів різноманітних фіалок – від великих до зовсім мініатюрних. Вибір для миколаївських колекціонерів широкий. На виставці містяни могли побачити як минулорічні сорти, так і нові. Окрім того, колекціонери розповіли, що зовсім незабаром для поціновувачів цих квітів виведуть новий сорт. Оранжевой фиалки не существует. Желтые, зеленые, розовые, красные, различных оттенков, с различными фэнтези, с горошками, с рюшиками. Очень много всего. Но вот оранжевых пока еще нет. Люди уже спрашивают. Все мечтали о желтой фиалке. Сейчас очень много уже представлено желтоцветковых растений. Уже довольно много в селекции получилось. Оранжевых пока еще нет. Ждем. Серед відвідувачів Марина Дроздовська придбала нову квітку. Розповідає, фіалками захоплюється вже 10 років і завжди прислухається до порад колекціонерів, які беруть участь в таких виставках. Дуже хороші дівчата, колектив дуже хороший, приємно з ними спілкуватися, вони завжди дають совети цінні, які допомагають. Якщо по інтернету заказувати, наприклад, то неізвісно, що к тобі прийде і як воно зацвіте. А тут є можливість подивитися, яке воно, і вибрати, оцінити, потрібно, не потрібно, є таке, ні такого. Окрім величезного вибору фіалок, можна зустріти і декоративні кактуси. Тут їх понад 300 сортів. Колекціонер Сергій Слободянюк розповідає, часто зустрічає людей, які не знають, як правильно доглядати за цими рослинами. Всі кактуси дуже красиві. Нові сорти або старі сорти, головне не це, головне те, що як виростити кактус, щоб він був красивим. Для цього потрібно дуже багато сонця літом і мінімальний полив зимою. Зимою їх не поливають, вони сплять. Виставка триватиме до 8 березня. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І чергове поповнення у Миколаївському зоопарку. Цього разу у звіринці на подвір'ї дідова хата народилися ягнята рідкісних порід. Ексклюзивні кадри з новонародженими виклали у Фейсбуці співробітники зоосаду.
Двоє ягнят народилися у вівці камерунської породи. Малюкам вже виповнився місяць. Вже відомо, що це хлопчик і дівчинка. Їх навіть дозволили потримати на руках юним відвідувачам зоопарку. А вівця Святого Якова стала мамою зовсім нещодавно. Малечу обіцяють показати гостям звіринцю, щойно покращиться погода. Народились теж двоє їхняток. Дві дівчинки, дві ярочки. Вони ще зовсім маленькі, вони п'ють тільки молочко, що слабо стоять на ножках і чаще всього люблять поліжати. Це всі новини, про які хотіла вам сьогодні повідомити. Наша інформаційна служба не перериває на цьому своєї роботи. Продовжуємо відстежувати найцікавіше, що відбувається в місті та області. І вам першому про це розповідаємо. Лишайтеся з нами. Гарного продовження цього вечора.